Втрати на війні, дискусійні питання, аеропорт без польотів. Про це все у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Про що говорила Закарпаття на цьому тижні, розкажемо за мить, тож далі дивіться про таке. Герої не вмирають, вони загинули за Україну. Літаки не літають, Украєрорух мовчить. Земельні межі, питання забудови, міні-ГЕС за і проти. Газифікація, блакитне паливо у гірські райони. Сила духу без ніг та з великою душею. Чорне золото Карпат. Сезон збору ЄФН стартував. Також сьогодні про те, як заробляють у споживчих коопераціях, чи варто розраховувати на державну допомогу у питаннях протипаводкового захисту. Чи насправді доступні ліки та про те, як повернути собі заощаджене із субсидій. На сході країни триває війна. Цей тиждень приніс ще не найбільше втрат за останні кілька місяців. 20 липня стало відомо, що 9 військових Збройних сил України загинули. 21 липня в зоні проведення АТО бойовики 29 разів відкривали вогонь, в результаті чого загинули 5 українських військовослужбовців, ще 8 отримали поранення. Наприкінці тижня, попри зменшення кількості збройних провокацій, поодинокі обстріли з боку проросійських бойовиків призвели до загибелі ще одного бійця Збройних сил України та поранення ще двох. Злочинці з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстріляли будинки мирних жителів Мар'їнки. Внаслідок цього обстрілу четверо місцевих, серед яких двоє дітей, отримали поранення. Ніч на четвер на Донеччині. В результаті обстрілу бойовиків загинув Сергій Гладкий, молодший сержант 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Сергію не виповнилось навіть 22 років. Народився він і проживав у селі Страбичово Мукачівського району. Після півночі опорний пункт 128-ї бригади денні службу Сергій бойовики обстріляли спочатку з мінометів, потім зі стрілецької зброї. Молодший сержант загинув від кулі снайпера. Ще в лютому Сергій брав участь у програмі «Громадський контроль» на нашому каналі. Тоді юнак розповів, що пішов на фронт у 18 років, 19-й день народження зустрів уже під ворожими кулями. Вийшов з Дебальцева. Вороги його вбили в ніч на 20 липня в період так званого «хлібного перемир'я». Ну, у Виноградові тим часом прощались із загиблим на сході 22-річним Золтаном Балажем. Боєць 128-ї бригади загинув 18 липня від численних осколкових поранень. Він ніс бойове чергування у районі Зайцевого. Осколки від протитанкового снаряду влучили воїну прямо в серце. В останню путь провести героя прийшли друзі, рідні побратими та небайдужі, поховали бійця в рідному Королеві. Як з гранатометів РПГ, так і калібрами 120 та вище. Під час обстрілу він отримав поранення, яке в подальшому привело до смерті. У загиблого залишилася дружина і дворічна дитина. Попрощалися з бійцем у храмі Андрія Первозваного, що при монастирі в селищі Королево. Після похорона процесія вирушили до Виноградівського кладовища, де його й поховали. Загалом зараз ситуація в зоні АТО, зокрема в районі Зайцевого, загострюється. Ситуація в зоні відповідальності, на це поблизу Зайцева, збільшились артилерійські обстріли. Противник частіше порушує домовленості, застосовує заборонену зброю, заборонені калібри. 21-22 липня на знак жалоби за загиблими на Закарпатті оголошено дні жалоби. Порошенко назвав точну дату переговорів у нормандському форматі. Телефонні перемовини між лідерами України, Німеччини, Франції та Росії відбудуться в понеділок 24 липня. За словами президента, він буде вимагати негайного реального забезпечення режиму припинення вогню вздовж усієї лінії зіткнення в зоні АТО. Порошенко зазначив, що не можна спокійно спостерігати за таким порушенням мінських домовленостей. Цитую, «Жодна смерть українського героя не має залишитися без жорсткої реакції».
А вже в серпні закарпатців чекає позачерговий призов до армії. Президент підписав указ, згідно з яким уже в наступному місяці в армію заберуть молодих людей віком від 20 до 27 років, які не мають права на відстрочку. Спочатку планувалося, що наступний призов на строкову службу відбудеться в жовтні-листопаді цього року, однак президент ухвалив рішення зрушити терміни. Таким чином, у серпні українців будуть забирати на службу в Національну гвардію, а в кінці року в Національну гвардію, Збройні сили та Державну спеціальну службу транспорту. І до інших тем. Протягом тривалого часу міжнародний аеропорт Ужгород приймає тільки чартерні рейси. Забудови в санітарній зоні, в неналежному стані умови, всі ці та інші чинники заважали роботі. Після того, як їх усунули, аеропорт так і не запрацював. Міжнародна компанія, що контролює безпеку руху, не дає дозволу, а компанія, яка б мала відповідати за цю ж безпеку в Україні, чомусь ігнорує численні звернення. Рівно рік тому, в середині липня 2016 року, нашим журналістам озвучили плани на регулярні рейси вже влітку цього року. Та чомусь літаки не літають досі. Так само туристи, які не мають бажання витрачати добу на поїзді, подорож автомобілем, не можуть долетіти на Закарпаття. Продюсер, який хоче зняти у нас фільм, через відсутність авіасполучення зробити цього не може. Область не може заробити на цьому мільйони гривень. Чому склалась така ситуація, Мар'яна Мартин розкаже. Якщо порівнювати з минулими роками, то у 2017-му наплив туристів у Закарпаття зріс на 100%. Більшість – це гості із західних регіонів країни. Якщо говорити про гостей з-за кордону, то найбільше їздять відпочивати на Закарпатті білоруси, як це не дивно, росіяни, а також гості ближніх країн-сусідок, розповідає туризмознавець Федір Шандор. Однак туристів в області могло бути ще удвічі більше. Це би збільшило потоки сюди людей з інших країн світу. Ну, грубо говорячи, вихідці з Закарпаття, Сполучених Штатів Америки, ви приїхали там в Будапешт, а з Будапешта би лоукостами приїхали в Ужгород і ознайомилися з спадщиною своїх батьків, дідів і так далі. Тому за аероперевезеннями це, звичайно, майбутнє. Якщо цього не буде в Закарпатській області, цим скористаються наші сусіди і будуть на цьому заробляти. І ось так із року в рік Ужгород, Закарпаття втрачає мільйони гривень від туристів, які б могли відвідати область при наявності регулярних рейсів в аеропорті. Закарпаття чи не єдина область без аеросполучення, але так було не завжди. Москву, Саратов, всюди літав. Були Київ. Сполучення, було хороше сполучення. Я багато літав, бо все рівно воно не залежить від нас. Якщо знайдуть, хто його відновить. Це пан Микола, він ностальгує за ужгородським аеропортом, можливо, більше і за молодістю, але речі це пов'язані. Розказує, живе неподалік і навіть вже було звик до постійного шуму від приземлення чи то зльоту літаків. Тепер звикає до тиші. Аеропорт Ужгород. Тут літаки не літають. І це вже не перший рік пустує злітна смуга. Приймає аеропорт тільки чартерні рейси. Скільки часу не працює регулярно, сказати складно. За роки вже й збилися з рахунку. Однак рівно рік минув з того часу, як обіцяли, запрацює. Мені здається, що це можна зробити вже от навіть із наступного року. Це ж в листі йшлося МАУ, Міжнародні авіалінії України. З наступного сезону цього курортного, причому вони навіть сказали, що як тільки вони відкривають тут свої регулярні рейси, зразу за ними заходить турецькі авіалінії. Плани були, і ніби аеропорт частково привели до ладу. Відремонтували злітну смугу, приміщення, огородили парканом територію. Але що пішло не так? Поки що, на жаль, це не вдається зробити через те, що ІАЗА – це агентство європейське, агентство, яке слідкує за дотриманням безпеки авіації в повітряному просторі Євросоюзу, не дає дозволу на обслуговування Словаччині на заліт літаків, на диспетчерський супровід літаків, які залітають через територію Словаччини, Євросоюзу. Ось в цьому проблема. І ця проблема поки що не вирішена. Де підводні камені? Застаріле обладнання Украероруху, у зв'язку з чим немає диспетчерського супроводу літаків. Не хочуть і зізнаватися, а також втрачати купу грошей на нову апаратуру. А саме Украерорух не хоче допускати європейців до інспекції свого обладнання, адже воно застаріло ще із 60-х. Сертифікатів на дозволи не бачити. І вже скільки листів не писали в Украерорух, як депутати, голови краю, представники аеропорту, усе марно. Обіцяв робочий аеропорт міністр інфраструктури, є компанії, що мають бажання працювати. Нема порозуміння тільки з однією інстанцією.
розглядалося питання про те, щоб створити окремий підрозділ «Украероруху», який би обслуговував тільки Ужгородський аеропорт. Тоді він би, ну, закупили б нормальне обладнання, воно, в принципі, дороговартісне, але не є непідйомне. Поки що це от загальмувалося через «Украероруху», через небажання. Вже наступного тижня велика нарада за участі усіх компетентних у справі відбудеться в Ужгороді. Мають обговорити питання «Украероруху». Ужгородці, у свою чергу, кажуть, украй добре було б мати повноцінний аеропорт. Ну, справді, це буде великий плюс. Ми будемо мати можливість виїжджати за півгодинки в недалеке зарубіжжя, та й вдалеке також. От все це зручно буде. Багато людей подорожують, і це спрощує. Ну, для того, щоб пересуватися, там, ну, Київ банально за 2 години можна добратися в Будапешт, там, за годину, а так треба їхати. І, ну, в будь-якому випадку треба, як мінімум, тому Качеві, ну, це питання треба піднімати, його вирішувати кардинально. Про литовище Ужгород говорять не тільки містяни. Нещодавно прибув в обласний центр продюсер, зірка реаліті-шоу Іраклій Макацарія. Розповідає, має намір в області відзняти фільм, однак не знає, чи вийде, і все через відсутність авіасполучення. Когда мы тратим очень большое время сегодня на телевидение, на соцсети и так далее, мы теряем очень драгоценное время общения с друг другом. И если уж смотреть что-то, я думаю, что надо хотя бы что-то оставляло. Запрацює аеропорт Ужгород чи ні, вирішуватимуть уже 25 липня. Якщо ж домовленості не пройдуть успішно, литовище планують продати чи то здати в оренду міжнародній компанії. Можливо, це і на краще. Якщо за стільки років незалежності так і не знайшлось, кому привести аеропорт до ладу та зробити його ще однією візитівкою краю. Україна увійшла до трійки країн з найвищою тіньовою економікою. Про це свідчить дослідження Міжнародної асоціації дипломованих сертифікованих бухгалтерів. Обсяг тіньової економіки в Україні становить майже 46% від торішнього ВВП країни або 1 трильйон 95 мільярдів гривень. Найвищий рівень тіньової економіки в Азербайджані. На 2-му місці – Нігерія, високий показник у Росії, Шрі-Ланці, Бразилії та Пакистані, от найнижчий у Сполучених Штатів – лише 8%, також у Японії та Китаї – трошки більше 10%. Спорудження міні-ГЕС викликає чимало дискусій. З одного боку, активісти проти спорудження, з іншого, фахівці, які займаються цим бізнесом за європейським зразком, кажуть, використання водотоку для виробництва електроенергії дозволяє зберегти значну кількість паливних ресурсів, створити нові робочі місця, а розроблені технології, які дозволять унеможливити паводкові ситуації, при тому, що держава берегоукріпленнями не займається. Різні думки з цього приводу слухали й наші журналісти, тож далі про міні-ГЕС на Закарпатті. Використання водотоку для виробництва електроенергії дозволяє народному господарству зберегти значну кількість паливних ресурсів. А у випадку, коли населений пункт дотаційний, це ще й можливість отримати в місцевий бюджет певну суму коштів на розвиток селища. В плані у нас є відбудови стадіону, перекриття стадіону, відбудови заборів, які зруйновані, ви бачили сьогодні. Гідроелектростанції за проєктом мають спорудити на місцевій річці Шупурці. І окрім колосальних надходжень у місцевий бюджет, інвестор обіцяє звести декілька дамб для того, щоб захистити населений пункт від підтоплень. На цьому, зі слів інвесторів, переваги для населеного пункту не закінчуються. Тут обіцяють облаштувати зони відпочинку, в місцеву річку щороку випускати 10 тисяч мальків риби, створити робочі місця та всіляко допомагати селищу. Окрім того, підприємство забезпечить благоустрій та збір сміття уздовж каналу та споруди ГЕС. Потенційні інвестори представили громадськості план та місця будівництва станції. Розповіли також про площу забудови. Загальна площа території, яка покриває детальний план, орієнтовно до 1 гектара землі. Територія фактично не зачіпає ні одну земельну ділянку, які знаходяться у власності. Території знаходяться на території селищної ради. Щодо ризиків, то представники водного господарства, що були присутні на обговореннях, людей заспокоїли. Малі ГЕС не є небезпечні і підтоплень не провокують. А інженер проекту додав, що майбутні споруди зводитимуть з врахуванням всіх нюансів та особливостей регіону. Між такими опорами всередині будуть 20-метрові шлюзи стальні, ну, клапани, які будуть, вода буде підходити. Значить, чому ми йдемо на такий шлях? Тому що коли буде велика вода, вони будуть помалу, по мірі прибиття води, вони будуть опускатися. І якщо вони ляжуть в ноль, бачите, з річкою, значить вода собі так і пройде без препятственного.
якби цієї споруди не було. Тому що чого ми можемо на це піти? Тому що вода дуже просто приходить, це моментально набирається і моментально скидається вода. Це не є такі споруди, що там водохранилище, які там мільйони кубов. У Кобилецькій Поляні погодилися дати дозвіл на розробку проекту «Міні-газ». Серед причин жителі селища називали наступні. Для села дуже важливо, особливо ці дамби, а там буде і вода ще пользувати господарству. Тому що як найвигодні оці міні-станції. Містами є вітряки, я дивився в Чехії вітряки, але має економічні водяні. Я за. Чому? Аби було щось у нас, ми робило, робота буде, що буде. Де за, хто проти такого може бути? Як то за, проти? То треба роботу людям дати, треба світло, все треба, як то? А майдобре атомні станції строїти, аби колізирує та біда знає, що це твориться. Такі лучше станції строїти. То без проблем. Силу води як джерело енергії люди навчилися використовувати ще здавна. Зокрема, одним з досить потужних джерел альтернативної енергетики є будівництво малих ГЕС на річках. Наша область має потужний потенціал для розвитку в цьому напрямку. Про це розповіли б і під час громадських слухань. Йде мова про низько електростанцію із низьким натиском. Тобто створюється невелика підпірна споруда в межах річки в районі 2-2,5 метрів, а потім відкритим способом, каналом, вода направляється в межах русла, який буде розташований, направляється до будівлі електростанції. З пропозиціями хуські активісти не погоджуються. Вирушають до обласного центру домагатись повної заборони щодо спорудження міні-гідроелектростанції на річці Ріка. Свої вимоги вони передали в письмовій формі під час зустрічі голові облдержадміністрації Геннадію Москалю. Це зустріч із головою Закарпатської облдержадміністрації для того, щоб вручити йому резолюцію мітингу Хущина проти ГЕС, який відбувся 15 липня в місті Хуст. Голова ОДА повідомив, підписав розпорядження, яким скасував розпорядження голови Хуської РДА про розроблення детального плану території для будівництва каскаду малих гідроелектростанцій. Відповідний лист розпорядження вручили присутнім і вони мали змогу ознайомитись з документом. Рішення Хуської чи любої районної адміністрації, згідно моїх повноважень, може бути скасовано мною або окружним адміністративним судом. Та що ж, власне, таке міні-газ? Альтернативна енергія чи екологічна загроза? Це питання ми задали інженеру-гідротехніку, який більшу половину свого життя пропрацював у водному господарстві, а сьогодні займається проєктуванням ГЕС. Тож далі пряма мова. Падаючу енергію, можна, потенціальну енергію води перетворює в електричну, в електрику, можна сказати. Так? Для цього потрібно, щоб була річка, вода тікла, був відповідний перепад і відповідна кількість води. Досвід, він, як вам сказати, всесвітній, нічого тут ми не видумуємо. Чомусь побутує така думка, що побудувавши підпірну споруду, пропаде вода. Ну вода ж по всій природі гравітації, вона йде з гір і сходиться до річки, стікає ґрунтова вода, а не з річки піднімається нагору. Якщо у вас пропала вода в колодязі, це означає, що річка понизилась. Ніякої радіації не виділяється, тому що просто механічне перетворення течії сили води в електрику. Пані Анатолій запевняє, ніякої шкоди міні-газ не завдає річці чи то рибі. Все міфи. Каже, процес будівництва, точніше підготовки до нього, досить тривалий. Фахівці обов'язково обстежують русло, створюють проекти, більше року обстежень, вивчають питання, тільки після того громадські слухання, а після згоди всіх інстанцій проводять будівництво. Це підпірна споруда, обично це в 2,5 метри, 2-2,5 метри. Оце сюди йде певна витрата води. Вона переливається, йде в річці далі. Якщо вірити пану Анатолію, то від будівництва можна отримати користь, так як будують ГЕС там, де ушкоджені береги. Крім того, громада, де розташовуватиметься станція, отримуватиме податки. Комунальні і не тільки. Громада має в своїй прерогативі
поставити умови, сказати, ага, ви хочете то, ну зробіть нам то, перше, друге. Не просто кричати, а вислухати. Окремої уваги, як кажуть інженери гідротехніки, заслуговує побудова дамб та укріплень берегів, чого держава не робить. Адже протипаводкова програма ТИСА не фінансується вже кілька років поспіль. І завдяки бездіяльності держави люди залишаються сам на сам зі своєю бідою. То з чого більше у протестах проти будівництва міні-ГЕС, здорового глузду чи політики, питання відкрите. Ну і в продовження теми. Ситуація з протипаводковим захистом у населених пунктах Тячівського та Рахівського районів досі залишається критичною. Програма ТИСА не фінансується вже протягом 5 років, а Тячівське міжрайонне управління водного господарства не має власних коштів на проведення робіт для захисту від паводків місцевих жителів. Вкотре про актуальну проблему, у вирішенні якої держава чомусь не зацікавлена, але Легеза продовжить. Це архівні кадри жахливого паводку 2001 року. Тоді бурхлива річка Шокурка зносила все на своєму шляху. І таку картину жителі Великого Бочкова бачили неодноразово. Пан Іван розповідає, скільки разів в їх селищі вода виходила з берегів, важко і порахувати. 89-91 року велике наводнення було. Тут була вода досить. Там у центрі була півметр вода. Саме було страшне тими роками, був міст жизнедорожний. Із Румунії. І 88 року ми розібрали рельси, і вода забрала його, звернула його. Молодше покоління пригадує, зсуви і підтоплення відбувалися у Великому Бочкові і відносно нещодавно. 2010 рік, по-моєму, так, 8-й рік були підтоплення, наскільки пам'ятаю. І всього цього можна було б уникнути, якби в селищі провели роботи із берегоукріплення. Наразі у Бочкові очищують русло річки Шупурка та проводять його регуляцію біля автомобільного мосту, аби зменшити навантаження на береги і поліпшити прохідність під переправою. Проте про берегоукріплення наразі мова не йде. Роботи виконуються за кошти місцевого бюджету, тобто селищної ради, яка винайшла кошти для того, щоб частково хоча б були розчищені гравійно-кам'яні наноси, які погано впливають на береги річки і на саму водопропускну можливість. Завдяки регуляції русла річки намагалися вирішити проблему і на Тячівщині у селі Вонігово, адже на відновлення зруйнованої гідротехнічної споруди коштів не було і немає ні в районі, ні в області. Тут під час чергового паводку бурхлива річка розмила дамбу протяжністю 140 метрів. Хоч регуляція русла річки сьогодні коштує недешево і не завжди ефективна, але на відновлення дамби в області грошей немає. 400 тисяч гривень у двох місцях. В одному місці десь 250 метрів і в другому около 300 метрів. То не помогло, то може 2 неділі потримала ті регулювання, то русло, коли вода прийшла, все змило. Опора високовольтної лінії електропередач у Вонігові всього за кілька метрів від обриву дамби, тож чергове підняття води може залишити населений пункт без світла. До того ж, черговий підмив загрожує затопити півсела. Внизу зараз брати від церкви, і до самого переїзду все буде в воді, все село буде в воді. Відновлювати дамби, проводити роботи із берегоукріплення і загалом комплексного протипаводкового захисту мали б за кошти всеукраїнської програми ТИСА. Але, за словами Сергія Стойки, із 2010 року її не фінансують, вона є тільки на папері. Ну, на території Тячівського району таких проблемних ділянок маємо 24. На території Рахівського району 19. Орієнтовною вартістю для того, щоб тільки ліквідувати проблеми і не вести будівництво, біля 300 мільйонів потрібно тільки на території Тячівського, Рахівського району, щоб ліквідувати проблеми. Сьогодні в області, якщо й проводять роботи із протипаводкового захисту, то виключно за кошти місцевого чи обласного бюджетів. До того ж, часто підрядники працюють в борг. Виконуються берегоукріплюючі роботи в Тячіві, в Тячівському районі, вище села Дубового, тобто це Красна, Ущорна, Руська, Мокра, загальною вартістю 32 мільйона. На даний момент роботи ведуться в Руській, Мокрій і в Ущорній. Підрядники вже закінчили деякі об'єкти, на деяких ще ведуться роботи, але, на жаль, ці роботи не профінансовані, тобто підрядники виконуються за власні кошти ці роботи. Де повинно профінансуватися за обласний і місцевий бюджет, ну, взагалі-то за державний бюджет. На більшість проблемних ділянок, що потребують берегоукріплення, немає і проектних документацій, адже навіть їх виготовлення коштує недешево. Тож, за словами Сергія Стойки, потрібно вишукувати кошти. Оскільки держава протипаводкові програми не фінансує, водники краю разом із чиновниками часто шукають підтримки за кордоном, беручи участь у різних європейських програмах. І, можливо, невдовзі саме таким чином проблеми із частими підтопленнями в області вдасться вирішити.
Ну а в Ужгороді на цьому тижні знову класичне протистояння «зелена зона» чи «багатоповерхівка». Жителі однієї з вулиць протестують проти забудовника. Ще в 90-х роках містяни поблизу своїх будинків висадили дерева. Частина їх уже зрубана. Виявляється, ще в 2007 році цю ділянку здали в оренду. До речі, закінчується оренда в грудні цього року. Аби вирішити конфлікт, мерії довелося збирати навіть позачергове засідання виконкому. Тетяна Легеза продовжить. Мерія скликала позачергове засідання виконкому. Тут всі сторони конфлікту – забудовник, містяни та міська влада. Кожен наполягає на своєму. Забудовник, що документи підтверджують будівництво багатоквартирного будинку, і є навіть уже цьогорічний договір оренди землі, де, як продовжує пані Анжеліка, не вказано про зелені насадження. Екологи дали мені сьогодні, бо коли я ходила, вони мені відповіли, вони мені відповіли, що на моїй території мерія тоді мені дала голу землю, документально підтверджую. Там не йдеться про ніякі насадження. У мене всюди, в всіх документах, до одного я предоставлю оригінали, іде, що це земля під забудову змішаного користування. Містяни ж нам розповідають, дерева, частину яких уже зрізали, вони самотужки висаджували ще у 90-ті. А про намір звести тут багатоповерхівку ніхто словом не обмовився і не скликав збори для обговорення ситуації. Я батько цього зеленого насадження, тому що в мене документи все. Ми у ваші документи не віримо, наші вони цікаві, у нас є, от будувати. І все, так тихаря почали різати, спочатку там різали, потім сюди прийшли різали, почали ми визивати. Міліція пасивна була. Би нас попередили, що хай на таку годину чи день зберуться люди, ми б зібралися, були б якісь переговори. Можливо, поговорили б з людьми. Об'яснили, що це буде не під вашим будинком, це буде десь там далі. Можливо, ми би це і успокоїли. Але ж вони нічого не кажуть. Може, це буде аж під наші вікна. Ми ж не знаємо. З людьми треба говорити. Міський голова Ужгорода підтверджує, на будівництво на цій території стоїть мораторій. Але сама забудовник про це не знала. 16 земельних ділянок було визначено місце, по яких ми призупинили будь-які дії щодо надання місту. Коли ви мені це сказали? Я це вам не зв'язано говорю. Це вам... А чого ви мені тоді зі мною договора заключаєте, і я плачу вам гроші? Шановно, значить, це з вами заключений договір про оренду земельної ділянки, так? По житлово комерційному будівництву змішаному. Відповідь на ваше питання, чому я до сих пір не буду, бо я папіри збираюся. Директор... Це ваша справа, я просто запитав. Це... Ну я відповідаю, бо я бумажки збираю, бо я нікому не даю взяти. Юрист орендаря також показує пакет документів, який підтверджує дозвіл на зведення будівлі усупереч мораторію. Архітектор міста зауважує, не звернули увагу, коли підписували його. Винні будуть покарані. Містобудівні умови і обмеження від 25 травня 2017 року підписані вами. Чи звернули ви увагу на те, що у пункті 8 зазначено те рішення, на яке ви зараз силаєтесь, як підстави для, що є мораторій? Чому, коли людина подала заяву, попросила видати їй ці умови, їй не було відмовлено, враховуючи мораторій? Даний пакет документів підготовлювали мої працівники, і ми покараємо за те, що вони по даному питанню не врегулювали, не з'ясували, не попутали, що щодо розміщення земельної ділянки. Третя сторона конфлікту – жителі, які збунтувалися проти забудови. Вони вважають, що багатоповерхівка порушує санітарні норми. Коли тривали рубки дерев, жителям відмовилися показувати документи та щось пояснювати. Встигли і поліцію викликати, і заяву написати. Будь-яке видалення зелених насаджень на земельній ділянці, яка перебуває у власності територіальної громади, воно повинно супроводжуватися певними дозвільними документами. Нам забудовник відмовив, в зв'язку з цим я викликала наряд поліції для встановлення осіб, для встановлення факту вирубки. До того ж, наразі триває судова тяганина про скасування рішення про оренду землі, термін якого, як нам пояснює правозахисник, закінчується у грудні цього року. А документи, які все ж змогли побачити, суперечать діям забудовника. Після вже вимоги поліції надано документ, це декларація про початок підготовчих робіт, яка дає право виключно лише на обгородження території і її розчищення. Так? А знищення дерев – це має бути окремий акт, окремі дозвільні документи міською радою і так далі. Тобто в даному випадку йде мова про ознаки самочинного будівництва, самоправні дії в першу чергу, і які має право зупинити відділ ДБК міської ради своїм приписом до з'ясування всіх обставин. Зі слів головного архітектора міста, така ситуація виникла через попередників. Мовляв, пожинаємо плоди 2007-го, коли тодішня влада віддала землю в оренду під багатоквартирний будинок. Вони такі самі мають права, так як і інші.
Тобто їм надали, вони мають право будівництва, але мали пройти певну процедуру. Місцеві жителі за свою зелену зону готові боротися і в разі потреби діяти рішуче. Працюємо над тим, щоб подати ще декілька судових заяв, щоб скасувати все ж таки цей договір оренди в суді. Мешканці готові на все, як юридично працювати по всіх інстанціях і в суді, так само до відкритих якихось пікетів, зборів, перекривати дороги, тобто будівництва там не буде. Зараз на місці зеленої зони чагарники і повалені дерева. Позаяк земля у оренді, то влада не може нею розпоряджатися. Так само не мають права розірвати договір достроково. То, щоб з цієї території зробити сквер, звичайно, треба прикласти певні зусилля, виділити кошти, зробити проєкт, затвердити цей проєкт. В такому випадку, звичайно, на цьому місці може бути і сквер. За цю земельну ділянку протягом 10 років йде сплата орендної плати в повному обсязі. І ми достроково розірвати угоду не маємо саме з тих причин підстав. Щоб не розпалювати скандали ще більше, виконком голосує за призупинення будь-яких робіт на цій території до з'ясування обставин. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. В кожному районі нашої області функціонують споживчі товариства. До їхнього складу входять різні об'єкти – це і продовольчі магазини, і кав'ярні, їдальні, хлібопекарні, кооперативні підприємства тощо. Для того, аби вони не занепадали і надалі працювали на народ, і з часом їх потрібно відновлювати. Наші журналісти простежили ситуацію у Мукачівському районі. Як виявилося, в деяких селах стан об'єктів кооперативної власності абсолютно задовільняє місцевих, але є й такі, що протягом багатьох років простоюють у занедбаному стані. У місцевих виникає логічне питання, чи не опиняться вони через свій стан з часом у приватних руках за всім відомою схемою. Свого часу, нагадаю, кооперативний рух зародився як взаємодопомога, тож наскільки кооперація в нагоді громадянам зараз, а також що отримують пересічні пайовики на прикладі Мукачівського району. До Мукачівської райспоживспілки входить близько сотні об'єктів, а пайовиків, тобто її членів, є більше 2000. Вони ведуть господарювання у споживчих товариствах і мали працювати на розвиток підприємств. Голова спілки Мукачівщини пояснив, об'єкти майже у кожному населеному пункті району у хорошому стані. Там, де є необхідність, намагаються провести відновлювальні роботи. Дуже занедбаних я би вже не сказав, що ми маємо будівлі. Є будівлі не такі, що не конкурентоспроможні. Тому що на сьогоднішній день, ви дуже добре знаєте, ми ведемо діяльність тільки, практично тільки в селах. Так? І на сьогоднішній день конкуренція навіть в селі вже настільки висока, що значить, треба бути конкурентоспроможним. Не то, що занедбаним, а конкурентоспроможним. Ми щорічно приводимо до такого стану конкурентоспроможного, як ми тепер з вами називаємо, ну, 5, 6, 7 об'єктів, скільки дозволяють нам фінансові ресурси і фінансові наші можливості. Із фінансуванням теж проблем наче не виникає. До чийого складу входять підприємства, то вони і фінансують. За рахунок господарської діяльності, за рахунок інвестицій, за рахунок різних джерел фінансування. Одне джерело, що ми не використовуємо, це, навірно, банківські кредити. Накопичують кошти, готують матеріали і запускають роботу бригади. Ось за таким планом і працюють, каже Іван Рубіш. Ми покращили буквально 4 тижні тому, розширили ми у Великих Лучках, у селі Великі Лучки, якщо маєте дяку, можемо подивитися з вами. Це є маркет у селі. Пропозицію ми прийняли і відправилися у Великі Лучки. Там на території села функціонують 6 об'єктів кооперативної власності. Працівники кажуть, вони забезпечують місцевих усім необхідним. А за якістю надання послуг намагаються бути максимально наближеними до міста. Магазини в нас розширяємо їх, все їх переобладнаємо, щоб ми мали людям давати мінімальну зарплату, і не лише мінімальну, бо ще мали якусь більшу зарплату. Не знаю, покращуємо магазини. А ось і цей магазин-маркет. Тут уже сучасне обладнання та великий асортимент товару. До того ж, ціни доступні. У нас покращилися умови праці, покращилися ціни нижчі, значно кращі, і люди довольні. Людям подобається, ходять із задоволенням, умови праці задовільні. Покупці радіють, кооперативні магазини тут працюють і модернізовуються. Не потрібно їхати в місто, тягати сумки. Зайшла сюди в магазин, придбала все необхідне. Все є, свіже є, нас усе устроює. І було побільше таких магазинів, бо не треба по городу ходити.
Натомість є в районі і села, де зовсім інша ситуація, абсолютно невтішна. Село Ракошино. Тут одразу при трасі Київ-Чоп стоїть занепала будівля колишнього ресторану. Давно він благополучно функціонував, приймав чимало туристів. Зараз же просто пустує. Другий поверх колишнього ресторану. Це будівля, колись там був, ну, не фешенебельний, але один з центральних ресторанів району. Там була і кухня відмінна, там жива музика була. Тепер там напівубиті, напівзруйновані приміщення. У 11-му році ми припинили, Ракошинське споживче товариство здавало в оренду це приміщення. Голова села показує паспорт об'єкту. Із нього стає зрозуміло, як саме планував інвестор відновити приміщення та облаштувати тут територію, яку хотіли взяти в оренду. Це нові лавиці, сучасна автобусна зупинка, фонтан та повністю оновлений фасад. Проте зробити це уже протягом багатьох років так і не вдається. Як сказав мені цей хлопець, що хотів це робити, що це нереально. Василь Омелянович, та ціна, яку від мене просить за оренду цієї будівлі, це нереально, враховуючи те, що я маю намір вкласти туди близько мільйона гривень у реконструкцію, у розбудову цього приміщення і прилеглої території. Наразі тут час від часу косять траву та білять бордюри. Ми вже його так поміж собою називаємо Ракошинський Чорнобиль. Це ресторанний комплекс у центрі села. Ну, в якому він стані, і в якому стані централ, чи в якому стані магазин «Сільмах» і прилегла територія, це порівнювати можна лише дивлячись на ту чи іншу територію. А ситуація могла б бути зовсім інакшою, однак місцевий бізнесмен відмовився працювати над цією будівлею. За словами сільського голови, від нього вимагали кругленьку суму за оренду, яку до того ж хотіли надати всього на 3 роки. І ось наслідок. Прийшло чимало часу, а результату нема. Місцеві побоюються, що як таким чином цю будівлю довели до такого занедбаного стану, аби, дочекавшись зручного моменту, продати за безцінь. А така практика дійсно існує. Хоча, за словами голови Мукачівської райспоживспілки, навіть якщо і йдеться про продаж того чи іншого об'єкту, усе робиться прозоро і у форматі аукціону. З дотриманням нормативних документів можуть бути продані, передані і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Робляться відповідні, готуються документи, проводиться оцінка, створюються відповідні структури, які, аукціонна комісія і так далі, даються об'яви у газети, даються об'яви у пресу, і хто бажає, той приходить бере участь в аукціоні. Хто платить найбільше після цього, той і виграє аукціон. Таким чином, нам із власних джерел відомо, що часто кооперативи змушені йти на варіант дроблення підприємств, передачу в оренду приміщення своїм же працівникам. Вони оформлюються ФОПами, реєструються і починають працювати. Тож, чому кажуть про те, що приватизовувати об'єкти не можна, виникає питання. Цю тему ми й надалі вивчатимемо, тому розкажемо у найближчих випусках, чому великі підприємства опиняються за безцінь у руках бізнесменів. Ну і з понеділка нам пообіцяли нарешті прояснити ситуацію з об'єктами по цілій області і в обспоживспілці, адже в наших журналістів назбирало ще мало питань. В тому числі щодо того, чому і як великі об'єкти опинились у приватних руках за безцінь, а також чим закінчуються справжні війни за право власності. Тож продовження ще буде. Ще наприкінці квітня 2017 року уряд Гройсмана ухвалив рішення про початок монетизації субсидій. Громадяни, які зекономили газ та електроенергію взимку, можуть отримати певну компенсацію за їх невикористання. На виконання рішення уряду управлінням соціального захисту населення проводиться компенсація свідомим громадянам, які під час опалювального періоду змогли зекономити енергоносії. Таким чином, в еквіваленті 100 кубів природнього газу це становить 696 гривень або 150 кВт енергії. Для того, щоб отримати частину невикористаної суми субсидій, громадянам варто звертатись до сільських та селищних рад, де вже є списки осіб, які мають на це право, та вказана кількість невикористаних кубів газу чи електрики, і написати заяву на повернення коштів. Заяви на компенсацію по економії енергоносіїв приймаються до вересня місяця. Тобто, громадяни мають ще час, але у вересні місяці буде вивірений один список, хто подав заяви, і здійсниться виплата цих коштів. Тож виплачувати кошти почнуть вже у вересні. Щодо перерахунку, то всі субсидіанти повинні мати особовий рахунок у банківській установі, на який надходитимуть компенсації. Проводиться повернення громадянам на їх особові рахунки, на банківські картки. В окремих випадках ми проводимо компенсацію на пенсійні
картки банківські або на поштові відділення. Урядова ініціатива загалом по Україні торкнеться 1,5 мільйона родин з субсидії, яка незалежно від вигляду, в якому вона виплачується, не включається до залежного оподаткованого доходу платника податку. Тому монетизація частини зекономлених субсидій жодним чином не впливає на процес декларування, а отримана від держави сума не повинна зазначатися у декларації про доходи громадян. Минулого тижня на офіційному сайті голови Закарпатської облдержадміністрації з'явилася інформація про початок газифікації Рахівського району. Розмови про її необхідність точилися вже давно, проте за реалізацію плану взялись лише тепер. Львівська філія ПАТ «Укргазвидобування» почала прокладання газопроводу із Солотвина до Білої церкви. Про плани та терміни запуску дивіться в сюжеті Яни Шершун. Рахівщина – єдиний район Закарпаття і один з небагатьох в Україні, які взагалі не газифіковані. І це, як мінімум, дивно, якщо зважати на те, що в Білій церкві є своя свердловина із дебітом понад 50 тисяч кубометрів газу на добу. Жителі ж району по сьогодні використовують альтернативні види палива. В когось сонячні батареї, хтось повністю електрифікував будинок, але найбільше, звичайно ж, опалюють будинки та готують їжу за допомогою дров. В останні два роки люди вже бачать, що ціна дров вже може взлетіти і до 10, і 12, і більше тисяч гривень, бо все-таки, кажуть, дров до безконечності не буде. Зі слів Юрія Берінде, тепер машина паливних дров коштує не менше 8 тисяч гривень. І якщо порівняти з цінами на газ, то блакитне пальне виходить дешевше або принаймні на одне. Дрова, до речі, люди беруть з Великобичківського лісогосподарства. І виписати їх можна одну машину на дворогосподарство, що нерідко буває замало. І от приходиться людина стояти там чергу, виписувати одну машину, а потім ще шукати 8-9 тисяч, щоб купити ще дві машини, скажімо, у чорного ринка. І від того ми думаємо, що бажаючих, ті, що мають якісь кошти, щоб собі тягнути газ, думаємо, що будуть. Хоча оскільки це обійдеться пересічному жителю Рахівщини, поки що невідомо. Гроші і немалі на прокладення газопроводу виділили з державного бюджету. У 2016 році селищним головою було розроблено проектно-кошторисну документацію. Я вам скажу, що це потягло за собою виділення значних коштів, а це майже 10 мільйонів гривень. За ці кошти мають прокласти підвідний газопровід Солотвина до Білої церкви загальною протяжністю 4,6 кілометри. Це дасть можливість забезпечити газом власного видобутку, окрім Білої церкви, ще декілька населених пунктів Рахівщини, а саме Великий Бичків, Середній та Верхнє Водяне. Безпосередньо за під'єднання до мережі людям доведеться платити з власної кишені. Якщо на одній вулиці буде 20 чоловік, це, понятно, що буде одна стоїмость. А якщо буде два, це вже практично двоє чоловік це не потягнуть. От все від цього залежить. За словами голови Рахівської РДА, газифікувати на Рахівщині планують не лише приватні будинки, а й адміністративні та комунальні установи. Щодо можливості вже практичного користування газом у цьому районі, то плани оптимістичні. На сьогоднішній день я не можу повністю вам конкретно сказати, але я впевнений, що в районі ми будемо вже мати свою трубу з газом цього року. І на закінчення. Те, що газ видобуватимуть безпосередньо у Рахівському районі, на ціну для місцевого населення не вплине. І оплата здійснюватиметься за встановленими державою тарифами. А це близько 7 гривень за куб. Урядова програма «Доступні ліки» вступила в дію з 1 квітня. На Закарпатті її виконують наполовину, в Мукачеві – на 20%, при тому, що в гірських районах – на всі 100%. Нагадаю, мають право отримати ліки безкоштовно, чи то з частковою доплатою, хворі на цукровий діабет другої групи, астматики та люди із серцево-судинними захворюваннями. В Департаменті охорони здоров'я Закарпаття розповідають, Березнянський та Перечинський райони у цій справі по програмі насправді лідери. Тут виписують найбільше рецептів. Місто Мукачево на сьогоднішній день реалізує державну програму найбільш пасивно. Наприклад, Берегівський район, Виноградівський, місто Ужгород, Тячівський район. Це чотири райони, де однозначно ця програма державна абсолютно не реалізується в таких масштабах, якби мала бути, да, до прикладу, Перечинський, Великоберезня. Тим часом стало відомо, що асортимент доступних ліків збільшить на 50 нових препаратів. У нашій області до проекту залучили 202 аптеки, з якими 18 розпорядників коштів у районах та містах заключили відповідні угоди.
Ну і далі про одного з чоловіків, який гарантовано має право на пільги, однак у наданні безкоштовних ліків йому відмовили. Чоловік без обох ніг. Знайшов у собі сили працювати, жити, давати приклад іншим. Про героїчне життя героїчних людей дивіться далі. Через закупорку артерій у свої 31 Віталій залишився без ноги. Згодом знову тромб. Медики були змушені ампутувати і іншу ногу. Залишившись без ніг, нещастя молодого гарного парубка не закінчилось. Пережив ще дві закупорки легень, мікроінсульт та два інфаркти. Як страшний сон, 6 років, і життя абсолютно здорового хлопця перевернулося з ніг на голову. В біді чоловіка покинула і дружина. Здавалося б, гіршої історії життя не придумати. Не вірите, що це правда? Ми теж не вірили, але переконались. А ще тепер ми точно знаємо, що людина здатна перебороти все. Що ж, минуло майже 2 роки з того моменту, як Віталій розпочав своє нове життя. І ось це його будинок, собака Люся, кітка Маркіза, кури-господарка, все як має бути і, найголовніше, поруч кохана. Познайомилися в центрі, де навчалися у Львові, там ми познайомилися і так якось, ну, досить швиденько у нас вийшло, одружилися. Не зразу, але погодилася, я впертий. З Вікторією хлопець познайомився в реабілітаційному центрі для осіб з обмеженими можливостями у Львові. У дівчини ДЦП. Каже, побачив її, зрозумів, мусить її добитися. І хоч спочатку дівчині сподобався брат Віталія, на побачення з хлопцем таки пішла, а далі кохання зробило свою справу. Ви дівчинки жінки, обіймуть друг друга і поцілуйте друг друга любов'ю, сладчайшого Господа, нашої поздравте й ви. Вікторія родом з Полтави, Віталій – з Березнянщини. Однак молоде подружжя вирішило, хочуть самостійного життя без допомоги батьків, аби не бути для них тягарем. Тож подружжя шукало власне житло. Не без допомоги придбали ось такий будиночок у Кіблярах на Ужгородщині. Зараз будинок виглядає гарно, затишно, однак коли хату купили, тут все розвалювалось. Власними зусиллями зробив Віталій ремонт, стіни, нові двері, навіть металеву огорожу чоловік спаяв власноруч з готових матеріалів. Разом подружжя виклало бруківку, яку їм подарували небайдужі, а сьогодні разом та з допомогою кумів будують ще одну кімнату. Тим часом, поки чоловік займається своїми справами, Віка має справи в городі. Квасоля, огірки у дворі, троянди. Полтава-Закарпаття – тисячі кілометрів. Хіба не страшно було? Жінка каже, коли любиш, нічого не страшно. Ми хотіли віддільно жити. Ну, якось так рішилися, щоб жити отак разом. Реакція була, зачем воно тобі, зачем ти будеш виходити, тобі ж ти ще така мала, ну. А я їм сказала конкретно і відкрито, що да, він старший від мене на 15 років, ну, а я сказала їм, що я вам не вибирала, коли ви виходили заміж, значить що, значить ви мені не вибираєте. Швидко подружилася з сусідами, серед них навіть знайшли кумів та просто хороших друзів. Якщо він, ну, там треба допомогти словом або підскаже дещо, бо він старший, ну, опитніший, то так. Відколи приїхав, ну так здружилися близько 3-4 місяці максимум. Ну, так. Однак, окрім хатніх справ, Віталій ще продає на ринку, торгує картинами, які зробив власними руками. Ось вишиті з бісера, а днями освоїв ще одне хобі – почав малювати. Коли мені ампутували першу ногу, мені приснилася Пресвята Богородиця, і це була перша ікона, яку я вишив бісером. Відтоді потихо-потихо почав вишивати. Ну, спочатку досить нормально, йшли роботи, по інтернеті продавали. Що ж ось так, чоловік, який протягом кількох років тричі мало не помер, лишився 2 ніг частини легені, дружини, отримав нове життя. У коханні. Молодята кажуть, так, багато чого не вистачає. Грошей для приведення до ладу хати, здоров'я. Однак знають, зможуть все. В жовтні Віталію має зателефонувати з Італії лікар, який знає історію чоловіка, хоче допомогти і зробити хлопцю протезування. Також наразі мріють про те, щоб замінити дах. Тому Віталій каже, матеріали для роботи, фарби, будь-що стане в нагоді. Не відмовляться і від робочої сили. Це все попереду. А от зараз мають тільки одне заповітне бажання. Ми дуже хочемо дитину.
дуже би хотіла. А кого хочеш? А мені не важливо, чи хлопчик, чи дівчинка, не важливо. Прощаючись з подружжям, господар дому на хвилиночку нас затримав, згадав. Хоче звернутися до закарпатців. Хочу звернутися до тих людей, які з такій ситуації, як я, або схожих ситуаціях. Тому що зараз, на жаль, з цією війною також дуже багато людей без ніг, без рук залишилося. Просто, щоб не опускали руки, не здавалися. Це не є виход починати пити або щось таке. Треба собі покласти якусь мету. Не треба себе схоронити, якщо нема ніг там чи руки нема. Треба бути таким, як інші, старатися, пробувати жити якось. Віталій Матьовка не впав у розпач. Він зумів стати на ноги без ніг, зміг знайти своє кохання та знову стати щасливим. Якщо ви хочете допомогти молодій сім'ї, то звертайтеся до редакції телеканалу. Ми обов'язково надамо вам контакти чоловіка. Варто сподіватися, що історія цих молодих людей стане прикладом для кожного з нас. Ну і на сам кінець, як завжди, про Закарпаття унікальне. На полонинах вже розпочалися чорничні жнива. Жителі гірських сіл йдуть в гори цілими родинами. Мета у них – одна – зібрати чим побільше ягід. Більше про сезон яфин на карпатських вершинах, який щойно розпочався. Дивіться далі. Хтось ще на полонинах, а хтось вже з повними відрами та мішками чекає транспорт. Знести донизу кілька десятків кілограм яфин береться не кожен. Добре, що сюди їздить машина, яка й забирає зібраний врожай, кажуть селяни. Після кількох годин важкої праці можна й перепочити та покуштувати ягід. Щоправда, ця піде лише на продаж. На собі чисту збираємо, варення, вариме, компот закладати. За один день на полонинах можна зібрати не один десяток кілограм яфин. Щоправда, для цього потрібно добре попрацювати. У допомогу спеціальний пристрій. Збирачка, цим ми збираємо. Так, ягоди. Так, назбируємо. Коштує така металева, як тут її називають, чесалка, від 300 гривень, залежно від розміру. Та є й по 500. Втім, краще купити, аніж збирати вручну. Так можна значно зекономити час, кажуть тутешні. Якщо є ягоди, то скорше все збирає. Якщо немає, то по одній збирає. Ні, та то вже тут і сюди, то вже повизбирували. А куди треба йти? Туди далі, за гору. Та давайте з 2 години, да, стараєте. Годину-дві. А скільки вам дають за кілограм? Не, вчора було по 50, а сьогодні не знаю як. Місцеві на полонинах орієнтуються добре. Знають назви і усіх вершин, адже їх чи не щодня доводиться прочісувати. Яма, дика, високий верх. Сюди. Аби не підніматись на полонини щодня, відразу ж в горах люди розбивають палатки. І так живуть тижнями. Коли як? Тиждень, коли два. Коли як? Коли на машинах. Машини возились. На машинах. На машинах рано вставати, вечері приїдь, вдома все наробити. Мусай збирати, гроші не є, роботи не є. Діти, жона, і мусай. А що робити? За сезон можна заробити від 10 до 20 тисяч гривень. Та все залежить від витривалості самої людини і, звичайно, від погоди. Ягоду здають зазвичай відразу ж тут, на горі. Адже, щоб нести на ринок, спершу її потрібно перебрати, а потім витратити цілий день, аби продати. Приїжджають збирати ягоди не лише жителі Міжгірщини. Пані Ольга, до прикладу, приїхала з Хуцького району, так би мовити, на заробітки. Звісно, тяжко, дуже тяжко. Цілий день криво бити, це тяжко. Заробити можеш. Що? Коли як? А силу за велику. Спина болить. Треба, силу треба. Яфина користується великим попитом серед туристів, а все завдяки своїм цілющим властивостям. Вона і смачна, і корисна, і допомагає при багатьох недугах. Кажуть, це чудова профілактика ракових пухлин. Нерідко ягоду відпочивальники купляють прямо з рук у селян. Та оптом, на жаль, не беруть, тому й доводиться віддавати у пункти прийому. Ось воно – чорне золото Карпат. Горяни переконані, кожен, хто покуштує щойно зірваних ягід, отримає не просто вітаміни та мікроелементи, а частинку енергії гір. До обіду зазвичай селяни повертаються додому. У цю пору сонце починає пекти нещадно. Та є й такі, хто працює самісінького ранку і аж до вечора. Вони не бояться забруднити руки та опекти сонцем обличчя. Ці люди знають, сезон яфин нетривалий, а тому по максимуму використовують шанс заробити, який подарувала їм сама природа. Тож, смачного та яскравого літа бажаю вам надалі. Це була підсумкова програма «7 днів». І не забувайте, Закарпаття варте того, аби ним пишалися.
В студії працювала Вікторія Росу. Знаходьте М-студію у соцмережах, дзвоніть нам за номером 067-311-7277, пишіть на електронну адресу news@mstudio.net.ua. Заходьте на наш сайт, нехай все буде добре. Дякую, що довіряєте. Наразі прощаюся з вами і все буде добре.